Вітаю вас зі справжньою зимою, снігом та морозом. І запрошую до перегляду інформаційної програми «Час новин» на телеканалі «Орбіта». Сьогодні у випуску. Приходьте, зігріємо. У місті облаштовано стаціонарні та мобільні пункти обігріву. В спортивному місту – новий спортоб'єкт. Погоджено будівництво у Покровську комплексу для розвитку єдиноборств. Критерії надання допомоги та обмежений час доїзду. Швидка пристосовується до роботи по-новому. У Селидовому знову неспокійно. Відбула чергова спроба провести сесійне засідання. 16 січня в Покровську вшанували пам'ять кіборгів-воїнів, які 242 дні захищали Донецький аеропорт. Сучасне обладнання в навчальний процес. Вчителі молодших класів зібралися на практичний тренінг. До нас прийшла справжня зима із сніговими заметами та міцними морозами. Готуючись до них, у місті наприкінці тижня розгорнули стаціонарні та мобільні пункти обігріву, де можна не тільки сховатись від холоду, а ще й чаю з варенням попити. Вікторія Кузьміна знає. Доброго дня! Доброго! Можна до вас погрітися? А вже ж! Заходьте, будь ласка! Цей мобільний пункт обігріву у сквері Соборний рятувальники розгорнули ще у п'ятницю із початком похолодання. І вже 12 годин відповідальний за тепло у наметі Олександр. Каже, бажаючих посидіти біля вогню та випити гарячого чаю вистачає. Вночі так, а вже ж ми відвідчо записуємо. 5 чоловіків вночі було і днем більше 10. Хто це приходить? Абсолютно різні люди чи там мало забезпечені? Абсолютно різні люди і мало забезпечені, і також люди, які просто мешкають і зайшли погрітись, попити чаю. Зайшов випити гарячого напою із варенням, яке, до речі, принесли самі рятувальники та небайдужі городяни, і пан Олександр. Чоловік каже, такі місця, де можна перечекати негоду, дуже потрібні. Зайшов, от палатка, зайшли, і чай тут варять. І погрілся, і там угостять, там і печення, там і варення. Ну а це постійний банк одягу, який розташований у будинку номер 1 мікрорайону Південний. На час похолодання тут також працює пункт обігріву. Зайшла сюди погрітися, а заодно і одяг більш теплий підібрати. Євгенія. Сюди, чесно, дуже потрібні. Ви звідки ля? З Покровська? Да. Наскільки часто сюди приходите? Ну, я тут второй раз тільки. Взагалі корисна річ. Да. А те, що можна погрітися у холоду? Так, да, це потрібно людям, які нету домів, нігде жити, таких бідних. У всеозброєнні готова приймати замерзлих соціальна працівниця Світлана Хоміч. Жінка каже, навіть режим роботи переглянули. Працюємо з 8 до 17. Кожен день, воскресенье дежуримо. У людей приходить дуже багато, приблизно чоловік 15-18, гріються, п'ють чай, є варення, є бублики, обезпечили цим. І на час морозів таких пунктів обігріву у Покровській ОТГ розгорнули більше 4 десятків. У зв'язку з погіршенням погодних умов, зниженням температури повітря, на території обслуговування розміщено 40 стаціонарних пунктів обігріву та один мобільний, який знаходиться в місті Покровську в сквері Соборний. За минулі вихідні до мобільного пункту обігріву звернулося 33 чоловіка, яким надано допомогу. Мобільний пункт у сквері Соборний працюватиме до покращення погодних умов. До речі, чи то завдяки таким місцям обігріву, чи з інших причин, але жодного випадку обмороження покровськими медиками зафіксовано за вихідні не було. Дві обласні школи з боксу та кікбоксингу, що кілька років тому переїхали до Покровська із Донецька, й досі не мають власної спортивної бази. Тренування проводять на орендованих об'єктах. Тож, аби забезпечити їх повноцінне функціонування, у керівництві області вирішили створити в Покровську сучасний спортивний комплекс для розвитку єдиноборств. Сучасний комплекс для розвитку єдиноборств має з'явитися у Покровську вже цього року. Його будівництво визначено одним з пріоритетних спортивних проєктів для Донецької області. Общая задача в 2021 году построить этот спортивный комплекс. Губернатор выделяет деньги для строительства непосредственно самой спортивной арены. Город выполнит благоустройство вокруг этой арены и дополнительные спортивные локации, тренировочные для спортсменов. Это будет такая жемчужина в целом для области, для Покровска. Розміститься майбутня база єдиноборств неподалік від спорткомплексу «Металург» на території парку. Ділянку під її будівництво визначили ще у жовтні минулого року. Комплекс буде чималеньким.
Общая площадь 4,5, примерно 4,5 тысячи квадратных метров. Там будет работать 14 тренеров. Разбито по зонам для тренировки, для подготовки, технические помещения, помещения для тренировок. У спортивному центрі планується облаштувати ринги, татамі, зони для кросфіту та фітнесу, що дозволить проводити тренування та змагання на високому рівні. Чимало міст бажало розмістити такий спеціалізований комплекс на своїй території, але обрано саме Покровськ. Руководство области приняло решение, что действительно в городе Покровске такой комплекс он необходим, потому что здесь размещается 5 областных специализированных школ спортивных. Покровск территориально очень удобно расположен в центре Донецкой области. И более того, Покровск славится своими заслугами и достижениями в спорте именно в единоборствах. Назву об'єкту визначать найближчим часом. Будівництво планується розпочати навесні. І у листопаді-грудні сучасний комплекс має вже відкрити свої двері для спортсменів з усієї області. За минулу добу лабораторії Донеччини повідомили про ще 91 хворого на коронавірус, серед яких 3 дитини. Загалом зараз від цієї недуги в області лікуються понад 5800 громадян. Більше 35 тисяч одужали. До кінця тижня триватиме суворий локдаун. І, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, його дію після 24 січня продовжувати не будуть. З наступного понеділка країна повертається до адаптивного карантину, який діє до кінця зими з можливим продовженням до 31 березня. Кожна громада на перспективу повинна стати самодостатньою. У кожної є або будуть свої основні структури – від відділів освіти до комунальних підприємств. А от обслуговуватимуть мешканців будь-якої громади – бригади швидкої допомоги, кількість яких не збільшиться. Чи готові вони до роботи по-новому, зважаючи на нові критерії доїзду до пацієнта? Далі в сюжеті. Для швидкої допомоги важливі погодні умови і день тижня, тому що в сніг та у віддалене село можна і за годину не доїхати. А так рівні всі – і селяни, і містяни, і старі, і малі. Тут ролі не грає, тому що вся територія Донецької області закріплена за нашим центром екстреної медицинської допомоги. З нового року правила виїзду бригад змінились. Тепер виклики розділені на категорії. Швидка вже не поїде надавати допомогу людині, у якої, скажімо, болить живіт. З нею поспілкується диспетчер. Даем советы, если человек понимает, пробует лечиться, если у него получается, он перезвонит, говорит спасибо, мы вызов не записываем. Если у него ничего не получается, мы вызов записываем и едем. Тільки ідеальні умови, а це рівні, незавантажені дороги і наявність вільних бригад дадуть можливість медикам дістатися до пацієнта за час, відведений для цього можновладцями. Критичні визови – це час доїзду до 10 хвилин, а на екстрені – до 20 хвилин. В більшості сіл Покровської ОТГ своїх лікарів немає, а від центру міста до крайньої точки Покровської громади – 43 кілометри. І до такого села, як і будь-до якого іншого, швидка повинна доїхати максимум за 40 хвилин. На третє пленарне засідання першої сесії зібралися сьогодні селидівські депутати. На порядку денному 9 основних питань, серед яких вже традиційно найбільш спірне – обрання секретаря міської ради. Чи вдалося обранцям громади плідно попрацювати? Наталія Мовчан розповість. Чергове пленарне засідання Селидівської міськради розпочалось зі скандалу. Депутати вимагали від мера розглянути питання обрання секретаря, заступників та створення постійних комісій. Ви саботуєте з тим же УПЗЖ роботу ради. Ми 5 разів збиралися, від вас далі. Слов ні разу нікуди не йшло. Я у тебе рот закрою, я тебе не... Рот закрою, окей? Давайте рішати, не треба уходити, не треба чогось боятися. Язик треба знаходити спільний. Через кілька хвилин мер Селидового вирішує діяти за старою схемою. Оголошує перерву. Я не отримав згоду зі сторони лідерів цих партій. І тому я об'являю перерву. Через 20 хвилин, провівши нараду з лідерами партії за зачиненими дверима, Віталій Нешин повернувся до зали та запропонував перенести сесію і розгляд всіх питань на 20 січня. Таке рішення викликало у депутатського корпусу шквал емоцій. Я пропоную вам не виходити, а відпрацювати того, як від нас чекає народ міста Селидове.
Більшість депутатів вирішують обрати головуючого і продовжити сесію. З таким рішенням не погоджуються депутати від ОПЗЖ і залишають засідання. Решта обранців почали готуватись до обрання секретаря міськради, але не знайшли печатку, тож викликали поліцію. Нам для законності всіх рішень нам потрібна печать, яку міський голова дав розпорядження орходілам нам не давати. Написавши заяву до поліції, депутати пішли шукати печатку. Печатка у сейфі. Сейф замкнений. Ключ від сейфу знаходиться у міського голови. Віддати депутатам печатку, а також бути присутнім на сесійному засіданні Віталій Нешин відмовився. Але це депутатів не стримало. Шляхом таємного голосування секретарем Селидівської міськради обрали Руслана Сукова, представника партії «За майбутнє». За 13. За 14 голосів. 16 січня в Покровську вшанували пам'ять кіборгів-воїнів, які 242 дні захищали Донецький аеропорт. Урочистий захід пройшов на центральному кладовищі. Були присутні на ньому і мої колеги. 242 дні наші кіборги захищали вже зруйновані термінали міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва. Серед них і покровчанин Владислав Казарін, якого нині вже немає поруч з нами. Його життя обірвалось у 22. Давайте сьогодні згадаємо теплими словами, словами вдячності цих хлопців, котрі на такому стратегічно важливому напрямку стримували російського агресора. Поклали там багато їхніх елітних підрозділів і не дали ворогу пройти далі. Аби вшанувати пам'ять воїнів, які на такому стратегічно важливому напрямку стримали ворога, виконавши свій обов'язок до останнього, на Алеї Слави Центрального кладовища зібрались представники міської влади, військкомату, родичі військових. С 26 мая 2014 года по 22 января 2015 года длилась оборона Донецкого аэропорта имени Прокофьева. Те люди, которые были там, которые оставили жизни, они показали своим примером, что такое быть украинцем, что такое быть патриотом и что такое быть преданным своей родине. Учасники мітингу схилили голови у хвилині мовчання та поклали квіти на могилу Владислава Казаріна. Ми продовжимо наш інформаційний випуск і в другій частині програми ви дізнаєтесь. Випускники, поспішайте. 19 січня спливає термін реєстрації учасників на пробне ЗНО. Сучасне обладнання в навчальний процес. Вчителі молодших класів зібрались на практичний тренінг. Хрещення 2021. Воду святитимуть у храмах, бо традиційних заходів на водоймах не буде. Привіт, забуті зимові розваги. Діти та дорослі пересіли на лижі, санчата і льодянки. 19 січня спливає термін реєстрації учасників на пробне ЗНО. За даними регіональних центрів, вже замовлено більше 145 тисяч тестувань. Для складання тесту з математики подано 40 тисяч 40 заявок. Української мови і літератури – 38 тисяч 283. Англійської мови – 27 тисяч 699. Повністю реєстрацію пройшли більше половини учасників, решта ще в процесі. Нагадаю, цього року можна обрати лише один предмет для тестування, але учасник має право завантажити робочі зошити з інших предметів та пройти їх самостійно. Пробне ЗНО є платним і коштує 255 гривень. 130 педагогів взяли участь у практичному тренінгу з використання мультимедійної дошки в навчально-виховному процесі. Захід відбувся на базі опорної школи, адже саме вона є одним з тих навчальних закладів, де мультимедійне обладнання активно використовується. Побувала на семінарі і знімальна група «Часу новин». Тема семінару, на який зібрались вчителі молодших класів, досить цікава та актуальна для сучасного освітнього процесу, бо стосується використання мультимедійних дошок. Я буду використовувати в своїй роботі в дальнейшій з дітьми, і я думаю, це принесе багато
достижений моим детям и мне, конечно, облегчит работу. Такие семинары дают много знаний, и в дальнейшем, когда у нас появится такая прекрасная аппаратура, мы тоже будем использовать такие программы. Современные дети, им интересно пользоваться интерактивной доской, им интересно все вот это вот узнавать, так, точно так же нам интересно. Сьогодні семінар відвідало більше 130 вчителів. Це педагоги з Покровська, Роденського та селища Шевченко, а також населених пунктів, які увійшли до складу Покровської громади. Ми дуже дякуємо за організацію таких семінарів, тому що ми набуваємо практичних навиків, ну і, звичайно, можемо поділитися тим, що ми вже набули і знаємо. Ми, вчителі, обмінюємося досвідом, знаходимо для себе щось цікаве, нове. Семінар-практикум проходить на базі опорної школи не випадково. Тут вчителі давно працюють з використанням мультимедійних дошок. Колегам продемонстрували, як за допомогою техніки зробити навчальний процес живим та цікавим для учнів. Поспілкуватись, поділитись набутими якимись навичками, адже досвід дійсно за 3 роки ми маємо дуже великий. У Великому Покровську мультимедійними дошками оснащені всі 1-3 класи. І подібні семінари-практикуми проводяться в рамках розробки стратегічної програми розвитку освіти Покровської ОТГ. Це план дій на декілька років. Що ми робимо першочергово, які є проблеми, які шляхи їх вирішення, які результати ми набуваємо потім щодо рішення і щодо впровадження тих чи інших проєктів. Це освіта постійна, освіта, яка повинна використовувати сучасні системи. Як зазначила Світлана Макарова, використання інтерактивних дошок є однією з основних вимог сучасного освітнього процесу. І дуже важливо використовувати їх якомога раніше, навіть у дошкільних закладах. Завтра, 19 січня, православні християни відзначатимуть свято Хрещення Господнього. Щороку у цей день віряни беруть участь у святковому богослужінні, освячують воду, яка зберігає цілющі властивості, дуже довгий час та традиційно пірнають в купелі. Однак січневий локдаун вніс корективи і у хрещенське свято. Урочистого освячення водоймиш цьогоріч не буде. Я хочу напомнить о том, что ни на какие водоемы духовенство выезжать не будет, никаких освящений на водоемах не будет. Вот. И по поводу всяческих купаний и всего остального, пусть решает себе в частном порядке каждый человек. Церква зазначає, купання в ополонці ніколи і не було обов'язковим, а ось освячення води на території храмів відбудеться. В завтрашний день вода будет освещаться с 8 до 12 часов дня. Благочинний зазначив, що все відбуватиметься з урахуванням карантинних норм. На території церкви можна перебувати лише в засобах індивідуального захисту та дотримуючись соціальної дистанції. Нічний сніг вигнав на вулицю не лише комунальників та двірників. Аби пригадати, як виглядають зимові розваги, на міські ставки, у парки та на гірки вийшли сотні покровчан. Як діти та дорослі занурювалися у замети, не тільки бачила, а й сама спробувала наша Вікторія Кузьміна. Покровчанину Павлу 67 років, але снігу він радіє, немов мала дитина. Тож, побачивши зранку землю, вкриту білою ковдрою, дістав з горища лижі і гайда до скверу Соборного. Сьогодні сніг випав, я з утра вже як посмотрів, що снігу, бігом на лижі і сюди. А ось цей чоловік став на лижі більше задля того, аби розважити містян. Адже одним лише своїм виглядом він усім підіймав настрій. Хоча безпечним таке катання не назвеш. Багато людей у парку ювілейни. Вранці люди йшли просто погуляти засніженими алеями, а по обіді – порозважатися. Наприклад, Аліна з донькою Марійкою прийшли покататися на природній ковзанці, в яку перетворилася нульовка. Вот, клас! Вот так проводимо, катаємося на катке, акуратно. Ще граємо в сніжки, ходимо на горку на Лазурному, теж з'їжджаємо. Але найбільше дітлахів, звичайно ж, на гірках. Катаються на санках, льодянках, а якщо їх немає, у хід йде все, що під руку попало. Так, швидше, а льодянка може поламатися. У мене немає льодянки, я не планував сюди йти. А, тобто, що в повз, да, побачив? Да, що здесь катаюся і прийшов кататися. З чим прийшов? На чому катаєшся? Ні на чому. А, так, на ногах просто? Ну, на попі, на ногах.
Цю гірку сміливо можна ділити на три категорії складності – від екстремальних спусків до дитячих. І саме за різноманітність з'їздів вона і найпопулярніша. Ми, мабуть, сюди приходимо в 12 і до 4 можемо тут бути. Не замерзаєте? Ні, це нормально. Не втрималася від спокуси спуститись вниз з вітерцем і я. Неможливо, скільки мені років. Кататися на сопках з горки – це завжди круто. Тож насолоджуйтесь зимовими розвагами, адже така погода протримається усього кілька днів. Вже в п'ятницю нам прогнозують стрімке потепління, і весь цей чудовий сніг перетвориться у мокру та брудну кашу. Це остання інформація сьогоднішнього випуску. Гарного вам сніжного вечора у колі сім'ї та друзів. До побачення.